На українсько-румунському кордоні видобувають гравій. За зверненням Мукачівського прикордонного загону, ще в липні поточного року представники Державної екологічної інспекції виявили факт самовільного забору піщано-гравійної суміші. Екологи склали відповідний акт, а потім разом із військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону звернулися до суду задля грошового стягнення в сумі майже 340 тисяч гривень. Цікаво, що гравій видобувають на земельній ділянці приватного фермерського господарства. Ця ділянка була надана в оренду та знаходиться в межах українсько-румунського кордону. Під час чергового судового засідання пояснення суду надав головний спеціаліст Державної екологічної інспекції, який проводив перевірку та складав акт правопорушення. На даній ділянці в районі прикордонного знака номер 282 проводиться самовільний забір піщано-гравійної суміші. У присутності представників Державної прикордонної служби, ми виїхали на місце і в ході візуального обстеження території установили, що на даній території на відстані близько 200 метрів від державного кордону проводиться самовільний забір піщано-гравійної суміші. В свою чергу представник відповідача зазначає, земельну ділянку площею 99 гектарів орендує фермерське господарство, що займається тваринництвом. Через те, що тиса, по якій проходить кордон, змінила своє русло, то й частина землі опинилася по той бік берега. Представник фермера каже, аби не допустити подальшого розмивання ділянки та для можливості ведення господарства, підприємець намагався повернути річку у звичне русло та створити погоджені з басейновим управлінням водних ресурсів річки Тиса резервуари для водопою скоту. І в проєкті відводу, і в всіх картах зазначено, що ми межуємо із державним кордоном і державною слідовою смугою державного кордону. Тобто це йде по межі, а не по нашій території. Те, що Тиса змінила русло, це не наша, по-перше, вина, а по-друге, якраз ті прикордонні знаки залишилися фактично за Тисою, де вони тепер нам невідомо. А ще така важлива обставина, що Опріж все рівно має багато худоби, він повинен і штучні водойми утворювати, тобто забезпечувати життєдіяльність цієї худоби. Що ж до видобування піщано-гравійної суміші, що є предметом судового розгляду, то сторона відповідача посилається на постанову Кабміну, в якій піщано-гравійна суміш прописана як корисні копалини місцевого значення. Однак з цим категорично не згідні представники екологічної інспекції, які також посилаються на той самий документ та визнають його тлумачення відповідачам хибне. Перелік корисних копалин загальнодержавного значення. Сировина піщано-гравійна, галька, гравій, піщано-гальковий матеріал, ракуша. Може ще якась? Є внизу абзац, який написано місцевого значення. Пісок. Пісок, одне слово, ваша честь. Я ще раз хочу наголосити. Перелік корисних копалин відповідно до постанови Кабінету міністрів України 827. Для того, щоб переконатися, чи дійсно суміш є гравієм, суд затребував від екологів відповідні фотографії, зроблені під час інспекції на місці. Наразі, зі слів представника фермерського господарства, через те, що тиса змінила русло, кордон змінився. І фактично частина орендованої ним земельної ділянки зараз знаходиться вже на території Румунії.